Добрий день! Вітаємо сьогодні на вебінарі від Інтеркласу, який проводить методист початкової ланки Скупейко Івана Михайлівна. Івана Михайлівна, будь ласка, вам слово і пару слів від мене перед тим, як ми розпочнемо. Всі сертифікати будемо видавати в кінці курсу після 3 вебінарів. Дякую. Будь ласка, Івана Михайлівна. Вітаю, шановні учасники вебінару. Сьогодні ми поговоримо про те, як навчати англійської мови у початкових класах ефективно. Так, все видно, все чути усім. Марнеларіна, все є? Так, все є, все бачимо, да. Для вас, шановні учасники, для вас працює чат, тому пишіть питання, які будуть виникати упродовж сесії, і після її завершення ми на них обов'язково відповімо. А також будемо вдячні вам за зворотній зв'язок після завершення, десь наприкінці завершення нашого спілкування. Отож, ми говоримо сьогодні про інтеркласс і що ж це таке інтеркласс, що це за школа така? Освітній центр інтеркласс – це ліцензований та акредитований позашкільний заклад гуманітарного напряму. Сертифікований це центр підготовки до міжнародних іспитів Cambridge English. У Кривому Розі центр працює з 2007 року і на сьогодні включає 3 власних офіси і 5 франшизних, де навчаємо на сьогоднішній день понад 1000 дітей. А також маємо франшизні точки у Харкові, Дніпрі, Києві, Черкасах. Загалом по Україні наша мережа включає понад 15 навчальних центрів в різних містах. І з моменту відкриття ми вже навчили близько 15 тисяч дітей за нашою методикою. Навчаємо ми дітей від 5 до 17 років, але наразі також співпрацюємо з дитячими садочками, де навчаємо діток з 2-3 років за нашою системою. І так, чому сьогодні перед вами я і доповідаю вам я? Тому що, по-перше, має ступінь магістра початкової освіти і англійської мови. Це великою мірою мені допомагає викладати англійську саме для молодших школярів. Адже навчання малечі, воно дуже відрізняється від навчання дорослих, і, як на мене, є значно складнішим, тому що ми будуємо з чистого аркуша мову нову у дитини. А знання саме вчителя або просто особи мови не дорівнює тому, що вона може навчити її іншим. По-друге, я маю досвід роботи у державному закладі, а також репетитором з 2017 року. Працювала вчителем англійської впродовж 2 років у звичайній школі і дуже добре розумію, з якими проблемами стикається вчитель при роботі з класом, з дітьми у початковій школі. Але майже 2 роки тому на моєму шляху трапився інтеркласс, і питання, які мене турбували, я впевнена, що ви, як вчителі чи репетитори, також з ними стикалися, це вибір підручників, недостатня їх наповнюваність, тобто потреба у постійних додаткових матеріалах, які потрібно добирати самостійно. Кошт матеріалів – це витрата особистого часу. Матеріали часто не згруповані, не стосуються досвіду дітей, вони взагалі відірвані від теми, від реальності навіть трошки. Є надто складними. Питання, як отримати результати, навчити писати, читати і так далі. Цей список можна довго продовжувати. І якщо у вас є бажання, напишіть, будь ласка, в чаті, з якими проблемами ви стикалися або стикаєтеся при вивченні викладання англійської у школі або ж при роботі з дітьми-репетитором. Але ці всі питання почали легко вирішуватися, коли я познайомилася з системою інтеркласс. Системою, яка розроблена саме для наших українських дітей. Тому що складність англійської мови як такої полягає не в тому, що англійська як сама така мова складна, а тому, що наша мова солов'їна відрізняється дуже від неї. Іноземні видання, вони хороші, немає жодних питань, але ж вони навчають без орієнтації на якусь конкретну мову, просто чисто англійська. А наші видання також не ідеальні. Українські, якщо ви працювали з ними, то, думаю, дуже добре мене розумієте, у чому справа. І коли я почала працювати, заглиблюватися у методику інтеркласу, і почала бачити результати і на те, і те, як швидко та ефективно можна навчити дитину, то в мене виникло питання: а що, так можна було взагалі?
Процес цей із великою кількістю питань, він перейшов до поступових відповідей і рішень. І зараз я можу з щирим серцем сказати, що я знаю, як навчити маленьких діток перших, других, третіх, четвертих класів англійської ефективно, без безкінечних пошуків додаткових матеріалів і інших танців з бубнами. А головне, що я, як вчитель, батьки та діти бачать результати. Отож, сьогодні перший вебінар із запланованих трьох. Ми почнемо покроково вас знайомити із системою Інтеркласс. І як же ж можна з нею познайомитися ближче, які варіанти ми вам пропонуємо? Перше – це відвідати наші три безкоштовні вебінари та отримати сертифікати учасників по закінченню третього вебінару. Другий – це очні тренінги влітку. Детальніша інформація, коли вони будуть відбуватися, як відбуватися, буде надіслана з сертифікатами після третього вебінару. І третій варіант – це якщо ця система захопить вас так само сильно, як і захопила мене, і ви захочете стати частиною нашої команди, то Інтеркласс радо прийме вас у свою команду або ж запросить до співпраці, тому що у нас є можливість викупити франшизу або користуватися нашими матеріалами, які розміщені на сайті, які розміщені в нашому онлайн-магазині. Я думаю, Марина Валеріна зараз відправить в чат посилання, ви зможете там переглянути їх і за бажання використовувати. Отож, чому нам вдається навчати ефективно? В чому наші секрети? Почнемо потрошки вам розповідати. Перше, це і один із багатьох елементів – це спіральна система навчання. Нові концепції вводяться на простому рівні і з часом систематично розширюються та ускладнюються на наступних етапах навчання. Це дозволяє нам додавати учнів на будь-якому з етапів і бути впевненими, що дитина легко адаптується. А також, якщо раптом не виходить прийти дитині на урок, тобто пропускає одне заняття або ж декілька, ми можемо бути спокійні, тому що так чи інакше, через декілька уроків або через декілька тем, ця тема знову зустрінеться, але уже у модифікованому такому вигляді, інтегрованому з іншими темами, з іншими словами, але все рівно ми до неї повернемося. Тоді, коли ми говоримо про блокову систему або проєктну, це не дозволяє учням навчатися систематично навіть, так, тому що пропуски в будь-якому разі будуть, але коли ми працюємо за блоковою системою, у нас немає можливості повернутися і повторити. Немає цього елементу немає у системі, як такій. А діти, початкова школа, про яку ми говоримо, вони не самостійні, вони не можуть після уроку зайти в YouTube, ще раз загуглити це питання, вивчити його і ще раз самостійно пропрацювати. Вони не повернуться назад у книжки, у книжці точно його не будуть розглядати, тому що без вашої допомоги, без вашої координації вони цього не зрозуміють. І ще краще, точніше, не краще, це в лапках краще навчатися за проєктною системою, вивчати саме мову, тому що одні навички, які ви начебто отримали на якомусь із етапів, бо їх отримали, далі, можливо, ви їх пригадаєте, колись, можливо, не пригадаєте, немає того, що нам дуже необхідно для вивчення мови, це послідовності, системності і логічності. Тому спіральна система для нас вона найкраща, тому що передбачає регулярне повторення. А при вивченні мови, та й взагалі будь-якого із елементів будь-чого, потрібне важливе повторення. Дуже проста істина, але тільки за допомогою повторення ми можемо бути впевненими, що ми щось запам'ятаємо і щось будемо знати. Крім того, нашій ефективності ми завдячуємо тим, що подаємо лексику у категоріях. Висловлювання будуємо через піктограми. Також у нас є карти. Карти – це така проєкція мови і візуальна підтримка. За допомогою карт ми маємо можливість побудувати нескінчену кількість речень за заданими алгоритмами. А також граматику подаємо через функції. Я думаю, що граматика цікавить багатьох,
більшою мірою. І тому детально ми про неї розкажемо на третьому вебінарі. Отож, навчаємо ми дітей за власними підручниками. Ці підручники – результат колективної праці команди викладачів та тренерів, вчителів інтеркласу під керівництвом Марини Цегельської і розроблений з урахуванням усіх державних вимог державного стандарту, тому що підручник ліцензований. І відповідно до особливостей системи інтеркласу. Дуже зручно, що підручник один не розділений на Students Book і Workbook. Це допомагає нам також економити час, тому що дуже з маленькими дітками дуже складно відкривати, знайти потрібний підручник, потрібну сторінку. А якщо ще, не дай Боже, ми забули той підручник, а якщо в класі 30 дітей і декілька забули, що робити, поки їх пересадиш, і так далі, тобто багато нюансів. Одна книжка. Ми постійно маємо змогу постійно повернутися. Одну книжку важче забути, тому що вона тільки одна. От тому підручник у нас один. Ось так виглядає підручник першого рівня, про який ми сьогодні говоримо, тому що починаємо вам розповідати від самого початку. Але який би підручник не був ідеальний, ми все рівно за ефективне навчання. Звісно, якщо ви будете працювати за підручником інтеркласу з попереднього слайду, результатів не уникнути і в тому разі. Діти все рівно засвоюють дуже багато матеріалу. Але нам треба ефективно засвоювати матеріал. У нас мало часу і у нас є ціль. Тому робота з підручником підкріплена картами для говоріння та опису. Також у нас є своя сторінка на платформі WordWall, де ми створили повністю всю систему до підручників перших-четвертих рівнів. Тобто до кожного розділу, до кожного уроку, до кожної теми створені відповідні картки, завдання, все, чого на нашу думку, все, що на нашу думку, може знадобитися під час уроку. Також є картки зі словами, які також розроблені вже до схеми, до різних карт, до підручника і тому подібне. Картки для опису, різноманітні ігри та завдання, а також підручник, укомплектований аудіо та відео супроводом. І сьогодні, ми бачимо так, що наш, підручник першого рівня він складається із 9 тем. Знову ж таки, вони відповідають державним вимогам, які ми на сьогодні маємо. І на перших двох темах ми сьогодні покажемо, як працюємо зі своїми найменшими. Адже старт у вивченні мови він дуже важливий і вплине в подальшому на успішність дитини у школі. Якщо ми зараз дамо гарний старт на початку в першому класі. І саме важливо вчасно почати, не втратити цей ефективний і сприятливий для вивчення мови час. Якщо дуже узагальнити, то робота з кожним розділом у нас розподіляється на такі чотири величезні блоки. Це перше – подача нової лексики, практика з новою лексикою, тобто різноманітні завдання на поєднання на засвоєння лексики з закріплення, на поєднання її з новою, з попередніми темами і так далі. Також наступний етап – це робота з піктограмами та граматичними конструкціями. Детальніше про це сьогодні будемо говорити. І фінальний етап – це проєкт. Проєкти – це наші карти, з якими ми працюємо. І коли ми їх повністю засвоїмо, то разом з граматичними структурами, вокабуляром, то у нас створюється ситуація успіху. Як саме ми це робимо, теж будемо розповідати детальніше. Отже, відповідно, зважаючи на відмінність нашої системи від інших, у нас є і свої особливості роботи на занятті. Детальніше розберемо чотири з них, бо, як на мене, вони базові, вони ключові. І перше це warm-up routines. Це дуже важливі декілька хвилин на початку уроку, які повинні ввести дитину в комфортну робочу атмосферу, налаштувати їх на роботу, спрямувати на взаємодію, використовувати мову і підготувати до подальшої роботи. І тому в мене є в групі улюбленіші варіанти вармапу. Один із них це
варіант, я його називаю хіші. Звісно, що кожне заняття у нас розпочинається з Hello, how are you? Але це занадто просто і дуже мало ми з цього можемо взяти. Тому з практикою цей варіант розширився і удосконалився. Спочатку ми створюємо, відповідаємо тільки позитив I am і який. Згодом додаємо заперечення I am not і який. Уже в нас є структура базового речення. I am happy, for example, I am not sad. Клас, це запам'ятали, але цього теж недостатньо. Після цього, це десь буквально декілька тижнів навчання на цьому рівні, і ми додаємо деякі умови. По-перше, діти починають запитувати один одного, як у них справи, по порядку, не по порядку, як ви вже вибудуєте цей процес. Це вже справа кожного вчителя. Кожен наступний учень повторює настрій попереднього, використовуючи he, she, is. І уже у нас відповідь має таку структуру. I'm happy. How are you today? I'm sad. He or she is happy. І далі запитує наступного. How are you today? Таким чином ми з користю використовуємо ці декілька, там, 2 хвилини на початку уроку, скільки ж скільки ми би послухали пісеньку, але ефективність, як на мене, значно більша. Тому що тут ми вже потренували 3 форми to be, am, is, are у питанні, у відповіді і у відповіді щодо свого classmate. А також потренували займенники. З займенниками діткам дуже складно працювати, але цього року, от уже з вересня, по суті, працюємо з таким вармапом, і дуже помітна різниця з маленькими дітками, особливо перший-другий рівень, наскільки їм легко стало працювати із займенниками. Вони дуже добре усвідомлюють в реченні, хто такий he, хто такий she. Коли в нас зустрічаються слова, вони дуже легко їх mind pronouns, так? Вони зразу це перетворюють у pronoun. І так ми взаємодіємо в групі, потренували спікінг, і 2-3 хвилини на початку уроку вони пройшли ефективно. Це перший варіант, і пропоную поглянути, як це працює в варіанті на групі, так? Як це у дітей виходить. Софія, how are you today? I am good. Ask, How are you please. today? I am brilliant. She is good. Welcome, ask. How are you today? I am excellent. She is brilliant. How are you today? I am fine. She is excellent. How are you today? Okay. I am wonderful. She is excellent. Okay, ask. How are you today? Так, бачите, ось так, це вже робота, звісно, що не на першому уроці. Спочатку це трошки повільніше відбувається, але зараз це займає 1 хвилину у дітей першого рівня. І також, я думаю, ви помітили, що жодна дитина не назвала одну і ту саму емоцію двічі або не повторювалися вони. Це одна із наших умов на уроці, тому що зазвичай у дітей відповідь стандартна: I'm okay, I'm happy, I'm fine. Нам цього мало, нам цього недостатньо. Тому є умова, що ми не маємо права повторюватися. Це нам дає можливість вивчити як мінімум 10 слів. Але з практики зараз діти знають набагато більше емоцій і варіантів, як відповісти на речення, на це питання, тому що вони приходять кожен раз з іншим настроєм. Сьогодні вони такі, а сьогодні не в такий настрій, а сьогодні такий, а сьогодні я не в настрої. І таким чином наш словниковий запас розширюється до фраз. Зараз ці діти кажуть фрази «Не за good, not bad», «Not good, not bad», «I am not in a good mood» і так далі. І наступне – це робота з базовою картою. Ми маємо ось таку базову карту. З її допомогою учень може розповісти елементарну інформацію про сьогоднішній день. Спочатку це, звісно, що чисто відтворення. Нам треба знайти і показати правильний елемент і тоді проговорити речення. Але поступово це переходить на
Питання і відповідь. Питання з мого боку, відповідь з боку дітей. А пізніше переходить на питання-відповідь без допомоги карти. І сьогодні ми вже працюємо з групами, сьогодні це вже без допомоги карти працює, але зараз пропоную вам подивитися відео, як це працює на початковому етапі. Are you ready? Let's go. Let's go. It is windy. It Winter. winter. It is cold. It not hot. It is not. It is not hot. It is not sunny. Not snowy. It is windy. Cloudy. Okay. Claude, this. This I have had on. That's all. Thank you very much. І так, на відео учень, йому лише 6 років, але він вже дуже добре орієнтується в тому всьому, що ми робимо. І як бачите, він навіть не зовсім одразу за схемою назвав спочатку позитив, потім негатив, а вже сам створює речення. It is і називає не один варіант, а одразу багато, декілька варіантів, що може бути. На початку уроку за допомогою такої карти вам може доповісти або один учень повністю інформацію про сьогоднішній день, або вся група разом, або декілька учнів по одному елементу, але, знову ж таки, тут ефективно задіяна структура речення, ми потренували багато аспектів мови, а не просто щось послухали або зробили вправу, яка нам не дуже в чомусь допоможе. І так, наступним і дуже важливим є процес вивчення нової лексики. Як я вже зазначала, наша лексика у підручниках подається у категорію. Навіщо? Відповідь проста. Якщо слова пов'язані у категорії, у нас є більше шансів запам'ятати більшу кількість слів і створити міцнішу конструкцію. Адже нам, наш мозок так влаштований, що нам легше запам'ятати одне слово якесь або декілька, коли вони прив'язані до інших, або несуть схожий зміст. І ви, певно, помічали за собою, що якщо ми відчуваємо якийсь певний запах, то пригадуємо якусь подію або слово, або якусь ситуацію з життя. Те ж саме відбувається і з музикою. Коли ми послухали пісню, пригадали якихось людей, якісь події, де ми були, що робили, що їли і тому подібне. Тобто ми запам'ятали те, що в нас вразило під час прослуховування того чи іншого елементу. Те ж саме можна робити, в принципі, і зі словами, але слів набагато більше, їх величезна кількість, наша ціль – їх запам'ятати, і ми не можемо придумати таку ж величезну кількість вражаючих елементів, вражаючих фактів, щоб вони вплинули на дітей так, щоб вони їх запам'ятали. Тому, коли вони у категорії, прив'язані ні до інших, нам легше їх запам'ятати. Це найбільш такий реальний варіант до реалізації. Це реально зробити. Тому що коли дитина пригадала слово «hungry», у неї виникає зв'язок, що там поряд було ще щось. І вона пригадує разом з тим декілька інших слів. Ось так для цього саме наші слова згуртовані у категорії. І так, перші дві теми, вони передбачають вивчення емоцій, цифр, слів протилежних за значенням, бачимо, що вони всі подані блоками. Емоції – емоції, цифри – цифри, слова протилежні за значенням в одній категорії – opposites. Те ж саме ми робимо із family, shapes і colors. Все у своїй категорії. Звісно, що це тільки вирізки самої лексики конкретно, подачі вокабуляру. Додатково до цього там ще є дуже багато вправ на її засвоєння. Ось ці вивчені категорії, які ми вивчили, вони поступово переходять у карти. І ці дві теми, з цих двох тем ми маємо аж три карти. Ось так вони виглядають. Ми бачимо, що лексика, яка була в попередніх слайдах, тут теж зустрілася. І як, що ми з ними робимо, ми сьогодні ще до них повернемося. І найголовніше – лексика згрупована, однак є ще значення, як її подавати.
Досвід роботи з дітьми у групах індивідуально, у класах дав змогу виокремити важливі моменти при подачі нових слів. І перше – це проговорюємо складні або незнайомі звуки, які зустрінуться у словах. Особливо, коли ми тільки вчимося читати, і деякі звуки ще не вивчили, тому що неможливо підлаштувати слова тільки упродовж вивчення теми, щоб вони містили тільки ті звуки, які ми вивчили там на першому уроці, на другому уроці і так далі. В такому разі ми кажемо, точніше, на уроці кажу, що ми цей звук ще не вчили, але ми до нього повернемося, читати відтися він буде ось так от, повторюємо за мною. Проговорюємо складні ці незнайомі звуки і далі, і на інших рівнях, і на інших уроках, тому що англійська мова, вона містить багато відмінних звуків від української мови, багато буквосполучень, і потрібно їх постійно повторювати. Перед читанням або десь на початку уроку обов'язково повторюємо. В цьому разі перед вивченням нових слів. Друге, нам треба зі словами познайомитися, їх послухати. Варіантів, як послухати слова, може бути безліч. Це і пісенька, і переглянути відео, і послухати аудіозапис, і самому вчителю проговорити. Але, як на мене, найбільш ефективний варіант це картки WordWall. Вони у нас забиті спеціально до конкретної теми конкретні слова. І вони не містять відволікаючих факторів, так як, наприклад, пісенька або якесь відео. Є чисто слово, його картинка і його озвучення. Всі три елементи, які нам дуже потрібні. Далі ми їх послухали, наступним етапом ми їх повторюємо. Повторювати просто – це теж кожного разу просто повторювати не цікаво. Тому тут вже можна вигадати безліч варіантів, як ми їх повторимо. Такі базові, якими ми користуємося – це повторити слова сумно, весело, енергійно, з якоюсь конкретною емоцією, повторити голосно, тихо, повторити ніби ти робот, наприклад, або повторити boys, girls. Це їм теж дуже подобається, змагання дівчатка-хлопчики, вони дуже класно працюють. Повторили слова. І далі працюємо над тим, щоб поєднати звучання, яке ми вже отримали, і поєднати його з формою, з виглядом слова. Тому наше завдання – знайти слово серед інших і назвати, під яким номером знаходиться слово. Так, ви бачили, що деякі слова знаходяться під номерами 1, 3, 4, 5, і деякі просто в табличках. Тому, якщо є номер, ми називаємо номери. З номерами мені дуже подобається працювати, тому що цифри засвоюються дуже легко, і мимоволі ми в таких завданнях тренуємо цифри. І вони вже не дораховують 1, 2, 3, 4, 5, щоб 7, щоб сказати 8. Вони просто бачать 8 через багаторазове це повторення і називають 8. Це дуже, як на мене, це дуже важливо. Або ж можна відмітити слово галочкою, або показати пальчиком. Один з моїх найулюбленіших етапів на уроці, тому що у цей час у дітей немає часу на зайві розмови, коментарі. Вони дуже зосереджені, і їм дуже подобається щось знаходити, шукати, називати. І уже тут ми маємо таку маленьку ситуацію успіху, тому що, по суті, дитина все це може зробити самостійно і отримати... Точніше, відчути, що о, я це можу, уже я цього не міг робити, а зараз я можу, а пройшло всього декілька уроків. От. І наступним етапом ми переходимо безпосередньо до написання слова. Знову ж таки, не по порядку. І я завжди залишаю цей етап контрольованим. Тобто на моїх уроках немає завдання, а зараз прописали ці слова. Мені це не вигідно. Тому що у такому випадку я не отримую нічого, крім механічного копіювання слова. Діти не будуть напружуватися для того, щоб їх прочитати, щоб подивитися, що це за слово. Вони просто перепишуть або наведуть те, що є. І, можливо, ще в цей час будуть розмовляти з тим, хто сидить поряд, і відволікатися на все, що їх цікавить більше. А ось коли звучить завдання «знайди», пропиши або наведи, то тоді вони активізують весь свій досвід, щоб знайти це слово за першою літерою, за картинкою, за звучанням,
А згодом і знайти все слово, коли ми вже вивчили всі звуки, дитина вже бачить слово, упізнає всі звуки, всі букви, всі звуки, які там є, і одразу віднаходить потрібне. Це дуже класно працює, і результати дуже класні. Слова запам'ятовуються краще, вони їх швидко знаходять, активізуються. І цей етап раджу залишати контрольованим. Так, це забере трошки більше часу, але ефективності ви отримаєте з нього більше, ніж коли вони пропишуть його самостійно. І наступне, ми вже пропрацювали ці всі етапи і переходимо до читання. Якщо це перші уроки, а в нас перші уроки, перша-друга тема, діти ще не знають всіх звуків, вони повторюють за вчителем. Але коли ми вже знаємо всі базові звуки, то називаємо, стараємося читати невідомі звуки, вчитель допомагає, контролює, підказує. І уже після читання ми вводимо наші слова у граматичну конструкцію або у речення, залежно від того, яка тема. Відео, як ми працюємо, з новими словами, є на YouTube. Для того, щоб зараз не гаяти часу, бо воно займає, здається, близько 8 чи 7 хвилин, посилання буде у чаті, і якщо у вас буде бажання, перегляньте. Минулого року ми його записували з групою. Дуже цікаво, як це виглядає по факту, в реальності. Отже, така робота займає десь приблизно 5-7 хвилин на уроці. Пропрацювати їх всі, але уже після цих всіх етапів пропрацювання нових слів, діти їх запам'ятають значно краще, і уже після цього, ну, відсотків 40 слів вони вже пам'ятають. А коли ми перейдемо на вправи і тому подібне, ми запам'ятаємо ще більше слів, яких нам потрібно. І далі переходимо до наступного етапу роботи на занятті. Це робота з піктограмами. Піктограми в інтеркласі – це невід'ємна складова, без якої не проходить жоден урок, в принципі. Що це таке, навіщо воно нам потрібне? Порядок слів в англійській мові має визначальне значення, тому що саме за допомогою порядку слів ми розуміємо синтаксичну структуру і смислове навантаження висловлювання. Точний порядок слів допомагає читачу зрозуміти про хто здійснює дію, яка дія відбувається, та на кого чи на що ця дія спрямована. Це відрізняє українську і англійську мову, тому що в українській мові ми можемо переставляти слова, значення не зміниться, а можливо, що і звучатиме красивіше. В інтеркласі ж за кожною частиною мови закріплена умовна позначка, геометрична фігура. З такою ідеєю ми речення. А речення, по суті, це щось уявне для дітей, тому що вони його не можуть торкнутися, поперемішати і тому подібне. Ми їх перетворюємо на щось конкретне, те, з чим дитина може поманіпулювати, торкнутися, поскладати. І з такими схемами, точніше, із цих піктограм, з цих геометричних фігур, ми вже будуємо речення. Іменники відповідає дві геометричні фігури овал і ректангл. Овал for living and ректангл for non-living. Далі наші прикметники всі це ромбики. Ми також це запам'ятовуємо, що оті слова, які в нас були кілька слайдів назад: happy, sad, opposites і тому подібне, це все ромбик. Дієслово, стрілочка і adverb – це parallelogram. І важлива деталь завжди це зазвичай або частинка not, або prepositions і тому подібне – це зірочка. Всі такі маленькі важливі деталі позначаються зірочкою. З такими піктограмами, схемами можна працювати по-різному на відповідно різних рівнях. Але ми говоримо про перший, тому для нас тут базовим є відтворення. Саме закріпили уявлення, що це ось така частинка мови, це така, це така, це така. Поназивали слова, що ось таке слово, яким позначимо, яким позначимо, яким позначимо. І потім уже переходимо до побудови речень усно, відповідно до теми.
І лише згодом ми будуємо речення зі схемами і схему за реченнями. Починаємо з маленьких, коротких, та поступово речень, та поступово нарощуємо кількість слів у слові, а відповідно і більшу кількість геометричних фігур вони вміщають. Це ми робимо усно, і поступово десь з другого семестру переходимо до письма, якщо це ми говоримо за дітей першого рівня, першого класу. Якщо ж на перший рівень прийшли діти старших класів, третього або там другого класу, то письмо з'являється у них на заняттях раніше. Отож, ми працювали над вивченням нових слів і попрацювали над ними, так, ці ж самі слова, і переходимо до введення їх у речення. У перших двох темах ми працюємо над стверджувальним і заперечним реченням. На слайді вони представлені. Оскільки це наші перші схеми, то ми закріплюємо знову ж таки це уявлення, що кожна геометрична фігура це відповідна частинка мови. І безпосередньо у цих схемах нам треба знати, що ромбик це саме слово, яке відповідає на питання який, яка, яке. Для цього можна провести стрілочку до групи слів. Щоб дітям було зрозуміло, що ми беремо слово саме з цієї категорії слів, з цього рядочка, з цього списку. Після цієї всієї роботи кожен учень наводить свій приклад. Але знову ж таки, зазвичай діти обирають найлепші варіанти, які вони вже знають: це happy або angry, або ще щось. Найлегші варіанти загалом зазвичай обирають. А нам треба максимально потренувати всю лексику, яку ми запланували вивчити на цьому уроці. Тому у нас існує знову ж таки правило, що якщо одне слово вже було використане, до наступного наступний раз, якщо дитина хоче використати слово, воно вже стає недоступним. Називаємо слово тільки один раз. Таким чином, у групі близько 10 дітей, і зазвичай групу слів на цьому рівні десь приблизно так і включає до 10 слів, інколи більше, інколи трошки менше. І якраз за допомогою схеми ми тренуємо і схему речення, і ми разом з тим всі ці слова, які в нас зустрілися знову в вокабуляр, ми його знову ще раз повторили. І повторили всі слова, тому що повторюватися не можна, використати одне і те ж саме слово декілька разів не вдасться. І плюс тут ще ускладнення для дітей і такий собі елемент дисципліни на уроці, тому що для того, щоб не повторитися, доводиться слухати інших. Для того, щоб слухати інших, доводиться мовчати, не розмовляти з іншими. Якщо твій приклад вже назвали, а його швидше за все вже назвали, бо спочатку йдуть легші приклади, то тобі швиденько треба акумулювати все, що ти знаєш, знайти те, чого ще не було. Тобто, таким чином ми отримуємо, ми навчаємо дитину навчатися ефективніше. І зараз декілька відео дуже коротеньких, як це працює по факту на уроці. I am happy. I am not sleepy. Yes, nice. Протренували схему, вокабуляр, який був, два слова, позитив, негатив. Прекрасно. Це десь другий урок. I am fast. I am not small. Окей. Та ж сама схема, але змінився вокабуляр. Тут ми вже говоримо про opposites. І бачите, що дитина назвала fast і small, так? Різні слова. Зазвичай діти беруть те, що знаходиться одне напроти одного. Але коли вони вибирають тільки конкретно те, що хочуть назвати, що характеризує саме їх, для мене це ще більш цінно, тому що не просто відтворили, а тут уже додали свою якусь та креативність. Подумали, що вони хочуть назвати саме це, а не тільки те, що стоїть одне напроти одного. Welcome. Okay. I am not thirsty. Okay, I am okay. I am not thirsty. I am not thirsty. Cool. Thank you very much. Так, отакий варіант роботи, він зазвичай уже не на першому уроці, а на другому уроці відбувається. Тут уже
Діти, називай приклад за схемою, знову ж таки. Вони вже менше користуються схемою, вони вже автоматично вставляють туди слово, а інша дитина біля дошки або на парті з роздаткових матеріалів викладають потрібну схему. Тобто ми йдемо від більшого до меншого і від меншого до більшого. Розкладаємо, складаємо і виконуємо різні маніпуляції з цими піктограмами. Таким чином запам'ятовуємо, засвоїмо алгоритм оцей, структуру речення. І так, і я думаю, що ви помітили, що усі діти на відео слідкували пальчиком, так? Як ви думаєте, навіщо це потрібно? Напишіть свої варіанти в чаті, і трошки згодом я скажу, чому усі діти у нас, незалежно від рівня, ну, точніше, зараз говорю за початкову школу, з якою я працюю, слідкують пальчиком. Навіщо це? І так, ми попрацювали з вокабуляром, засвоїли його, зробили безліч вправ, послухали карток, послухали аудіо, відео, все, що було заплановано, і перейшли до роботи з картами. Перша тема вміщала в себе сім'ю, family і opposites. І ці opposites і сім'я, а також prepositions, і уж, ой, точніше, pronouns, так? У нас об'єдналися у ось таку карту. І якщо минулого року, коли ми ще не використовували цей варіант warm-up з хіші, це було дуже складно назвати на першому рівні, хто такий хіт, хто такий ші, то уже тут діти це роблять дуже легко. Тому що це перейшло в їхню рутину, а те, що для нас уже звичне, те, що ми робимо постійно, воно не є проблемою. Ми пригадали знову ж таки family, пригадали наші opposites, залишилося тільки додати граматичну конструкцію I have got. Додаємо граматичну конструкцію, і в результаті ми маємо два речення, так, в одному рядочку I have got a mother, she is. І варіант вибору для дітей. Ми можемо або ж називати два варіанти, або ж обрати один з варіантів big, small і тому подібне. І так далі пропрацьовуємо всю нашу карту. Далі, наступна наша карта утворилася з shapes and colors. Спочатку це карта для однини і карта для множини. Так само ми вивчили shapes, вивчили colors, засвоїли, що колір у нас іде перед іменником, точніше характеристика іде, стоїть перед іменником, знову ж таки структура, і додали питання, у нас вже з'явилося what is it, уже діти можуть запитати what is it до будь-чого, що їх цікавить, і отримати відповідь. It is, з'явилися артиклі, ми про них поговорили, чому e, порахували, скільки нас e, і одне N, чому воно відрізняється, теж діткам пояснили. І утворили знову ж таки речення. It is a red circle. І так далі. І коли засвоїли цю карту, перейшли, додалися ще декілька вправ на засвоєння, на їх поєднання, і перейшли до множини. І тут уже у нас звучить питання не what is it, а what are they. І тут уже говоримо, так само виконуємо різні маніпуляції для того, щоб діти засвоїли наступну карту. Засвоїмо те, що якщо у нас множина, ми додаємо S або ES і тому подібне. Як ми детально працюємо з картами, як створюємо ситуацію успіху, ми розкажемо вам на наступному, на другому вебінарі. Це буде більш глибше розібрано. А зараз пропоную переглянути, як на проміжному етапі роботи з картою справляється дитина 5-річного віку. It is a red circle. It is an orange diamond. It is a blue square. Okay. It is a pink heart. Yeah, heart. Yeah. It is a green diamond triangle. Yeah. It is a blue rectangle. Yeah. It is
a purple oval. It is a yellow star. Так, ось так, на першому рівні дитина справляється з картою. Це одна з перших карт, буквально ми кілька сторінок прочули, можливо, там 10 плюс-мінус. І ще хочу зазначити, що коли діти вперше бачать завдання на цілу сторінку, у них трохи шок. Тому що, о Боже, завдання на цілу сторінку, що тут робити? Але коли ми починаємо працювати і розуміємо, що ми все з цього, по суті, то знаємо, і просто оці знання, які ми отримали на уроках попередніх, вони як пазлик так склалися в один пазл, то дитина сама від себе в захваті, що вона може проговорити цілу сторінку. Так, прослідкувати, десь підчитати, але так як тут ми ще не все читаємо, ще не всі звуки знаємо, то тут все-таки більше те, що вони це запам'ятовують. І ось так ми працюємо з картами. Працюємо на першому рівні. По суті, це наш початок роботи з дітьми першого класу. Ну, точніше, для нас це перший рівень, а діти вже до нас на перший рівень можуть потрапити або ж першого класу, або другого, або третього, залежно від їх рівня. Отож, це у мене стосовно цього все на сьогодні. І ще повертаюся до запитання, чому наші діти слідкують пальчиком. Чи є? Так, концентрація уваги, абсолютно вірно. Щоб зосередити увагу, ми слідкуємо пальчиком. Тому що сучасні діти, діти цифрового покоління, вони можуть тримати увагу всього до 8 секунд без додаткової активізації. Особисто я це чітко відслідковую на уроці, на сьогоднішніх першокласниках, цьогорічних. Я задаю питання у процесі якоїсь роботи, і дитина каже мені частину інформації потрібної, і буквально кілька секунд, і вона переключається на щось інше. Це дуже чітко зараз прослідковується. Моє улюблене, це вони відволікаються, а ви знаєте що? Ну, а далі продовження вже може бути будь-яке. Варіантів безліч. Зазвичай це, чи граєте ви в Roblox, чи були ви в Макдональдсі, чи любите піцу. Ну, те, що їх хвилює найбільше. Або ж просто переключає увагу на якийсь предмет. Дивиться в іншу сторону, ну, будь-що, що його відволікло. І у просторі, в якому дитина знаходиться. І для того, щоб утримувати увагу, а також утримувати дисципліну в класі, тому що поки відповідає один, зазвичай діти всі чекають своєї черги і роблять нічого. А от коли вони слідкують за всім, то їхня увага більшою чи меншою мірою, вона все рівно ж сконцентровується. І таким чином, поки хтось навчається, ця дитина, яка слідкує, ну, точніше, всі інші, вони теж навчаються. І у них значно менше шансів займатися ці 50 хвилин, а в нас урок триває 50 хвилин, займатися чимось іншим. Ми максимально отримуємо все, що нам потрібно від дитини, упродовж цих 50 хвилин. Для цього слідкуємо пальчиком і робимо ще дуже багато всього цікавого, про що вам розповімо згодом на наступних вебінарах і також на наступних зустрічах. Чи є питання, побажання, пропозиції, радо на них відповімо. Можна в чаті, можна озвучувати, як вам зручно.